Чемка! Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходження гри Baldurs 3, тому пігнали. У попередній серії ми були зосереджені суто на квесті з Оскаром і з допомогою Оскару, а також з пов'язаним квестом з мертвоплотом, ось якого треба було убити. Ми це зробили, але не до кінця, тому що він відновиться, бо ми не знайшли серця. Я не знаю, де це серце шукати, чесно кажучи, тому фіг з ним. Ось. У цій серії я пропоную зосередитися це більше на квесті з Тінесердою. Також, бо в попередній серії ми врятували Воло, потрібно з ним поговорити. Також це піти до Мелуума і забрати винагороду за те, що ми його врятували з в'язниці Горташа. Тому пігнали. Давайте поговоримо спочатку з Воло. It is splendid to see you again, my friend. If you hadn't saved me from that mob, I'd be penning a guide to the afterlife based on first-hand experience. Perhaps you would hazard a guess as to why the mob turned on me? Ну і... It is not the eyes that I fear, it is the intelligence behind them. The Absolute is merely the outward form of something far more insidious. The Lord of Murder has returned. As he did 100 years ago, Baal has set his accursed sights on Baldur's Gate, and his temple runs red with the blood of the innocent. Oren is his chosen. And like Sarevok before her, she is able to take on the savage form of the Slayer. If the Slayer is not stopped, it will slaughter every living thing in this city. As one of those things, I'm particularly eager to stop it. And there is a way. I have a study of the beast, penned by the wizard Irenicus himself. It contains all of the knowledge needed to slay the Slayer. Now I just need a brave adventurer, willing to face Baal's chosen, and to put the knowledge into practice. Wonderful! I can scarcely think of anyone more suitable. It will serve you well. A study of the Slayer, penned by John Irenicus. It's one of a kind, so do try to keep it away from the inevitable bloodbath. The Dream Eater. It is said the children of Baal are claimed throughout their sleep, ever disturbed by visions of a life of bloodshed and terror. Once they have seen too much, once these dreams drive their minds to break, they are beset by the Slayer. It is a beast of unspeakable violence that consumes all in its path, including the soul of the one who is host to it. I am a living witness to Baal's defeat those 100 years ago. So I know your battle against him is not futile. He can be stopped. But not all of those who stood against him survived. And those who did were never the same again. I wish you luck, my friend. And I hope that when I see you again, you'll be in one piece. 2 or 3 at most. Так, книга винищувача. Давайте подивимося, що це за книга. Вона де взагалі? А де книга винищувача? What? Ось. Хоча це дитя Бала, що силу відкидає дар нечистої крові, схожої за шморгу Бала, так легко не вирутись. Тепер жорстокий бог не спослав
їм свого патрича, звіра і провісника. Перетворення на патрича ламає розум так, як його ніколи не зламають мої тортури. Я переконався в цьому під час експериментів над полоненим дитям Баала. Я намагався видобути якомога більше його дарів, але нащадок перетворився на патрича. Схоже, його прикликає чиста божественна лють, яку смертним не сила осягнути. Коли дитя Баала догоджає володарю своєю люттю, то ніби сходить на свого нащадка, як на власного аватара. Попри все те, що нащадку Баала зі свічі скита вдалося зробити для подолання Саревока, схоже, батько справді виказує свою любов до них, особисто втручаючись у їхню долю. Можливо, якщо я й надалі погнатиму божественну сутність, то видобуту із дитя Баала, то зрештою Баалові магія наповнить мою кров, і я змушу Бога повірити в те, що я насправді його роду, і тоді я сам спробую підкорити звіра. Далі в книзі наводяться докладні описи експериментів Іреніка, а також його спроб перетворитися на патрича. Окей. Так, ну добре. Давайте в такому разі підемо все ж таки до Омелума спочатку, а пізніше будемо займатися квестом Тіне Серде. Але перед цим мені потрібно подивитися шмотки на Гейла. То за секунду повернусь. Я пропоную сходити все ж таки до Омелума. Маєток Еларти. Делвардан. Як сюди зайти? Ложа. Так, добре. Мелун десь на горі, так? Схоже на те. Давайте збережемося і з ним побазікаємо. Йоу-йоу-йоу, а перед тим як продовжити проходження гри, я хочу попросити тебе підписатися на канал, поставити лайк під цим відео. Підписка і лайк – це найкраща мотивація для мене, щоб продовжувати записувати відео і старатися працювати над покращенням якісті контенту. Дякую тобі і гарного перегляду. Welcome to the Society of Brilliance. My colleagues here are grateful you came to my rescue, though I regret that my investigations ended in such failure. I did not expect that mine would be the life you chose to save. Indeed, once a reaction has been set in motion, it is difficult to prevent its completion. Yep. Do not think me ungrateful. I am pleased at my continued existence. Still, I feel a heaviness within me, that my life alone should be worth the loss of so many others. Such extinctions are regrettable. Так Lurg and I have і consulted загинуло on the шестеро matter of your також. reward. П'ятеро шестеро їх Your загинуло efforts всього. require some recognition. Типу, We first thought to ask the denizens of the Underdark for their aid in fighting the cult. Alas, our influence there remains negligible. Instead, we have selected a series of items from the Society's vaults. Curious, I appear to have left them elsewhere in the lodge. You found me at the bottom of the harbor. No doubt you will track them down with бля, ease. ГГ починається. Починається. А де цей мішечок? Це жаронетлевий плащ. Так, давайте найновіше. Ума. Непогані зілля, до речі. Непогані зілля.
Так, добре. А де цей квест з умем? Це був він сказав, що в ложі десь є. В ложі десь сховане. Сховані речі десь є. Here goes nothing. Можливо, зверху. Так. Keep your distance, darling. Старіон, давай. Відчинити. Блять, у нас немає відмичок. Ложа покою. Так, ну тут нічого Another step немає forward. такого. Разок паразита міскожері. I'd make a fine prince such. Блін, я би його би... Kyra's Yes, being okay. an open view. There's a distinct leathery taste to the air in this city. At the ready. Чесне слово, але я не можу цього зробити. Так. Ти хто такий? I just lost a wager, thanks to you. Who are you? Someone who bet that you'd never be foolish enough to actually show your face in this city again. But here you are. And the gold in my purse is soon to take flight. Це шарит? Це шарит. Май, нарешті. There have been Йо-моє. whispers about you, sister. About your faith, your loyalty, your company. I can't help but feel the Нарешті ми його strangest знайшли. twinge of disgust Матері. as I look upon you. Is it true? Has Our Lady forsaken you? I know the truth. I know my parents still live. Tell me where they are, and I have no quarrel with you. I'm afraid the quarrel is unavoidable, thanks to you. Now I must report your reappearance. If you are intent on bringing matters to a head, then seek out the House of Grief in the lower city. Though, if I was you, I'd be very tempted to just forget it all and disappear. You have some form at doing so, after all. Ма. Так. Окей. Ми знайшли шарита. Ми знайшли шарита. Нарешті. Так. Що монастир сховано в домі журби. Дім журби. Дім журби. Дім журби. Де він може бути? Де може бути дім журби? Давайте подумаємо. Є тут якийсь продавець, можливо. Life starts anew. Oh, I see you. Don't think that I don't. Greetings. Бля, You seek help. ГГ. You are in the right. Дім журби. Я шукав продавця, а тут, бля, дім журби.
It's up for Це discussion. хто ти? Ти щось говорив. Wonderful little beast. Nimble as anything. Обстеження. 13. A man of means, judging by his attire. He looks like a merchant or a junior council member. But right now he's without care, entranced by a tree. Oh, apologies. I was a captive audience. There was a squirrel in the tree. Marvelous creature. Inquisitive and nut-crazed. Halsin. Is he of the Feybergs? The candelabra makers? Ні, це не він. Perhaps it was Hagrin. Wonderful craftspeople, but truly terrible deal-makers. Oh, just tired, I suppose. It's been quite a long day. Or at least I think it has. Так, добре, You все. wouldn't happen to know where I live, would you? Давай, пока. I am very pleased to meet your acquaintance. Він забув, як And you його are? звати? This is more than a lapse, you sense. Something's been done to the man's memories. Мені здається, щось тут не так. Пизда. Ну ви поняли, блядь. -1 і по +1, блядь. What do you think you're doing? Що це таке? Що мені не йде? Something's been done to the man's memories. Легесенько. Ізі. Ізі. The man's mind is a stream of fragmented thoughts, each brushed away by another before it can take purchase. Marvelous day. Not a care in the world. Moira would have loved this garden. Wait, who's she? Давайте обманемо його. Бля. Не вийде. Чорт, невдача. Who's Moira? What household? I think you've got the wrong person, friend. Well, I remember I was sad. But in truth, I'm not quite sure what caused it. I'm not even sure I know what sad is anymore. When I came from that building over there, they were very nice to me, seemed very helpful. Though, for the life of me, I can't recall what I was doing there in the first place. Ось так ось. There must be, you would think. You know, I can swear there is someone, but their name escapes me. Hells, even their face escapes me. A figment of my imagination, perhaps. Oh, it will come back to me. Or not. Можливо, I'm це content enough here. йому In either шарити case. вичистили пам'ять. Ось. Щось мені підказує. Але перед тим, як піти туди, давайте все ж таки я куплю відмички. Так, ну що, ми поговорили з Арвесом, поговорили з Омеумом. Я прикупив собі відмички, ось, і можемо тепер шурувати далі. Пішли в дім журби. Так, тут Мірі, тут ще Журбо, Страш, Вілбур і Моран. Давайте з кимось та й помовимо. I have something to ask. Welcome to the House of Grief. Or perhaps welcome is the wrong word, Shadowheart. There's been some debate whether you'd even show up and face the consequences of your actions.
I assumed you tried to flee, like a craven. Spare me your venom. I'm sure the Mother Superior will have plenty of her own. All in due time. This is a place of healing. Anyone who partook in our methods did so willingly, and left with a smile on their face, Не думаю freed from their я, що це troubles. все Would you accuse a з добрих surgeon of намірів robbing було. a tumor? I think not. As I said, in due time. First, you submit to the mapping of the heart. Only then can we know what is to be done with you. This is the house of grief. We strive to help those whose hearts have grown heavy, be it with anger, melancholy, grief, or treachery. Submit to the Це все mapping бред. and reveal what lurks in your heart. If you consent, follow me. If you do not, leave. Have a seat. The mapping will be... You seek to be unburdened, yes? The mapping of the heart can reveal the way. Yet, there is another here whose need is great. That voice. Allow me. I think I'm supposed to do this. Ну давайте на старту. Do you know why you are here? There is something I lost. No. Had taken from me. My family. My life. I want it all back. Loss is a gift, girl. Do you still not understand that? Now give me the true answer. What is your purpose in being here? Ти глуха, тобі, блядь, сказали. The artifact. I was sent to retrieve it. At any cost. And who tasked you with this mission? The Mother Superior. Of It's you. Give me the honor of my name. In full. I can't. My memories... I know what's in that head of yours better than you do, girl. My name. Mother Superior... Viconia de Veer. You still have the wits to recognize your betters. Good. Now descend. You have much to answer for. An astral projection? Very clever. I'll stay on my toes around this one. Так. Добре. Ми дізналися, що Віконія де Вір керує домом журби. Вона бажає поговорити з нами під будівлею. Нам треба йти через цей прохід. Окей, значки патріарів. Нижнє місто, верхнє місто. Най буде. Пішли вниз. Злоблене зеркало. Let's have a look at myself. Стіна. Тут стіна. Опа. I think I might have hurt people here. Learned how to break their bodies. При рівні допиту. Their spirits quiet in here now.
Підручники зведення допиту для шаритів, що пояснюють, зокрема, 3 ступені індукованого стресу, емоційні, фізичні та летальні. Зазначається, що головна мета допиту здобуття інформації, не покарання. Також описується недопустимість емоційного залучення. Процес допиту слід уникати як співчуття, так і насолоди стражданнями. Шприц, крупний рушник, друбана нога, деба. How many people did I help break upon this thing? There's so much I can't remember. Yet, if I picked up these implements, I know exactly what to do. Так, добре, так. Давайте звідси виліземо. Тут іще одна стіна. Вишукана скриня. Замкнено. Дімкнути. 20? Серйозно? Так, потрібно, що потрібно? Потрібно залишити Гейла, взяти з собою Астаріона. Є Астаріон. Астаріон, давай. Дій. Дій! 24. Легасенько. Бритські агенти мають бути навчені працювати зі звичайними елітицькими та гідськими пастками, замками та пристроями, а також, що ще важливіше, мусять бути психологічно стійкими і готовими діяти в найсуворіших і найдикіших умовах. Варто чекати втрат, однак це не має завадити місії. Агентам слід вселити глибинне переконання в тому, що успіх місії важливіший за все і вартий відданого життя. Совіт про діяльність Горташа. Так, добре, не хочу я цього читати. Відмички. Ума. Swift as my feet can carry me. Чікс. О, сюди. Олешка. Тінесардо. Тінесардо. All's well that ends. Not as bad as it could have. Астаріон. Don't touch me. Блять. Та за що? On tippy toes. What to do? Карлак. Ну, йопаю мать. Це пиздець якийсь. Реально. Still breathing, despite everything. Should mind my step. Так, пішли. Тут це така свічка. Процес полегшення. Так, добре. Давайте знову ж таки забережемося і підемо далі. What path lies before me? I remember this place now. A whole stolen childhood spent in these halls. The Mother Superior must be close. Soon this will all be over. Вартовий Фредріх. Keep going. The Mother Superior is expecting you. Окей.
Ніхрена сі скільки їх. Ніхрена собі скільки їх тут. I won't have a word. Реально багато. Слухайте. They already Але зараз heard буде how you пізелка. disgraced yourself Шок. before Lady Shah, how she marked you as the enemy. But it is quite another thing for them to see it for themselves. I am very glad you decided to return. A cautionary tale Страшна. such as yours will be studied by Lady Вона страшна Shah's якась. initiates for years to come. But perhaps I can make a case for some small measure of mercy. Give me the artifact, and I can at least make this quick. Enough. I don't answer to you. Not anymore. I'm here for my family. That's right. I know what you did. And it's not going to be quick. This is your family. And now you have turned your back on it. The artifact was your last chance to prove yourself. And you squandered it. Ой там, ой там. Such misplaced camaraderie. How about this? Surrender this one to me, now, and you can leave freely. And consider Lady Shah's Ні. forces your allies in the battles to come. Несарда нам як сім'я. As you like. Lilala! For Shah! Ну що? Так, тепер Карлак б'ється. Перша. Anything but wolves. I was there when it was born. The wolves that А. Так, ну що? Ага. Ага. Скільки? 5.40, так? 6.40. 3.30. 8.48. Вісім 48. Swiftly now. Серйозно? Хуйня. А на мені немає сліпоти.
Зілля 5, опір некротичній шкоді. Називається. Lady Shah's will shall be done. Her foes shall perish. Скільки в неї? 107 хп. Пиздец. Ніхуя собі, блядь. Ти шо? Ти шо? Тоді чи шо? Так, тут сліпота і далі є, так? Погано. Ніхуя собі. Я не розумію. Зілля опору некротичній шкоді. А вони все одно, блядь, наносять некротичну шкоду. Що це, блядь, таке? Що це, блядь, за приколи? Я не сумнівався. В принципі, я не сумнівався. Побила, блядь, дурна.
Бля, я в шоці тупо. Я кажу. Take your... Гу-гу. А як ти заїбав зі своєю сліпотою? Я тобі, бля, передати цього не можу. Хорош. Красавчик, хорош. Блять. Карлак, ну як так? Ти гониш. Creator. Destroyer. 30%. Угу. Понял. Useless char. Так. Приймати особу 9%. 9%. Ільнемо себе. Вот. Блять. Я понял. Бля, як я... Блять. Яких же піздюлей ти зараз будеш получати?
Jimmy on the go. Come on, can't stay idle. Яке же ти зараз будеш получати піздюлей? А що таке? А відданий шарит? А що таке? А що сталося? А може ми можемо чимось вам допомогти? А що таке? А що таке? А що сталося? А що таке? А що сталося? Let me recite their demise. А що таке? Ready. Moving. От зараза. This is gonna feel Не good. дістаю. Забий. Бля, де ти є? Ходь сюди. Бум. Кончені. Ізі. Легесенько. Не спотів. Ні разу. Взагалі. Finish it. Send me to Lady Shah's embrace. She still has answers I need. My parents. Where are they? So blunt. Have you forgotten all the interrogation techniques I taught you? Where is the finesse? Що кончено чи що? They are right through that door in the chamber of loss, where they have been all along. You saw them many times, only we made you forget. But they didn't forget. They watched as we molded you. They watched. They wept. They bled. Often at your hand. It may not be a happy reunion, but it will be a memorable one. I know. But she's not lying. She made me in her image. Why? Why me? Why all this effort? Lady Shah commanded me, and I obeyed. I do not question. I merely act as she wills me to. I had an enclave in Waterdeep, you know. Much grander than this. Shah ordered me to raise it. Kill all who followed me. Claim they betrayed me. When in fact, I slew those who showed nothing but loyalty. Shah had me do that. And I did. To cover my tracks. To usher in you. What are you talking about? You became my mission. To take a child of Selûne's and turn her over to Lady Shah. To show that all light fades and darkness will prevail in the end.
All this was to make you into what the Dark Lady needed you to be. The planning, the training, those deaths in Waterdeep. It was all to groom you to replace me at her right-hand side. And still you threw it away. I want to see my parents. And I don't care what happens to this one. She's been in my head long enough already. Do what you like. I know you'll choose well. What are you doing? Come back and finish this yourself. You owe me that. Let go, Mother. Embrace loss. Ну що? Скотина. I draw Сюди. near, my lady. Скотиняка така. Ух, блять, мразота. Ух, мразота. За ворітьми мають бути батьки Тінесарди. Я би ще роздивився, що тут є. І після того, можливо, пішов би, власне, за батьками Тінесарди. Опа. Прикольно зависла гра. Класно. Чесно. Мишка. О, мишка тепер працює. Так, об'єднання темряви. Усі інші так звані боги — це всього лише брехуни та шахраї, торговця дешевими фокусами та простими відповідями. Вони причарують смертні серця обіцянками, яких не здатні задовольнити. Володар Кошартик не чинить ті слова чесні, а дар простий, обійми у богині вічна темрява, найчастіша порожнеча. Кінець усякого болю, він прийде до нас всіх рано чи пізно, тоді ніщо більше не матиме значення, і роль дітей Володар Кошартик класти це усвідомлення в голови тих, до кого воно поки не прийшло. Виконуючи священну працю Володарки Шар, ми неминуче мусимо завдати болю і страждань. Проте це єдиний спосіб відкрити правду. Те, що ми робимо, це доброта. Угу. По-любому. Балдуран засновує місто. Головною темою цього тексту є Балдуран, відомий мореплавець, який заснував браму Балдура багато років тому. Проза красномовна, однак подекуди надто самозакохана. У цілому роман не вартий уваги, окрім невеликого абзацу десь усередині. Балдуран здобув охоронця та друга Ансура. Блищала луска Ансура, ступив його подих. Однак після зради надто гіркої, щоб її описувати тут, Ансур утік під каміння. Місцину, де він спить, стало називати інакше, щоб віддати належне його драконячому походженню. Злочини місячної діви. Злочини місячної діви від ліги проти сонця. Лихо тобі, як довіришся силу. Немає вона 4 способи вести те в оману. Перший може змусити те повірити, що чоловік її перевертень, хоча він лише забув поголитися. Другий змінюється її лик постійно, тож повільним художникам важко намалювати її подобу. Третій перепливи дуже дратують. Четвертий усі постійно пов'язують місяці з жіночістю. І, щиро кажучи, нам набридло читати вірші про одне й те саме. А це все вина цієї небесної дівулі Селуни. Взагалі бред якийсь. Повний. Ця книга попереджає читача про небезпечні наслідки самозадоволення. Прикольно. Варто сумі. Чик-чик. Прочитали все. Вистачить. Розкішна скриня. Атакувати. Не хочу юзати відмички. Це капець. Це капець. Я вам кажу.
Чому так важко? Арсенал. Що тут? Шкірний обладунок, кінжал, металевий кінжал, шипований щит. Перевантаження. Серйозно? Від одного щита? Мапа Фейруну. Behind the crates. Де за ящиками? Ось тут? Ось це? Легкий молот. Так, їжа згодиться. Try me. Ти воно веде. Пакне завдання. Список агентів. Так, зачекайте, у нас є мапа Фейруну. Нічна орхідея. Попрямована книга. Вони кладуть скарби й коштовності на вівтар за милу душу. Двері вимагають золота, прикрас і мамонових цяцьок. Золото, прикрас і мамонові цяцьки. Окей. Вона знову змусить мене дивитися в дзеркало, знову забере мої спогади, я не хочу забувати, хто я люблю квіти, я люблю тварин, моє ім'я. Це схоже тінесерди. Щось так мені здається. Нічна орхідея. Нічна орхідея. Нічна орхідея. Нічна орхідея. Печера нічних орхідей. Ну це 100% Тінесерда писала. 100% вона там була. Я більш ніж впевнений. Золото, прикраси і мамонові цяцьки. Давайте ще на цю сторону підемо. Ні. Казарма. Ноктурн. Shadowheart? Це хто? I wasn't sure if I'd ever lay eyes on you again. Ноктюрна. It's me, Nocturne. Do you remember? Remind me? We trained together. We used to be close. I'm glad to see you're all right. I don't remember you. Oh. A pity. Perhaps we can talk some more later? That is, if you're not about to turn on me. It seems you no longer walk in the Dark Lady's shadow. Shah condemned me. By her decree, you and I are enemies. Only if you wish us to be. You may not remember, but we shared a lot together once. Good times. Hard times. I will not turn on you, even if it angers Lady Shah. That's
Good enough for me. I'm not sure what I expected coming back to this place. Ось так ось. А маєш подругу? Certainly not a friend. There must be all sorts you can tell me. Things I can't even remember. There are. But with the Mother Superior gone, I don't know if I can stay here to reminisce. Perhaps there's another enclave out there for me. You don't need Shah. You don't, perhaps. Not everyone is as brave. I'll leave come tomorrow. Come see me before then. I was working as quartermaster. I can sell you some things to aid you. And we can catch up. Єбой. Прикольно. А продати її я б продав би. Greetings. Do you seek to trade? As Shadowheart's friend, Що I'll є? extend the privilege to you as well. Нічого такого, в принципі, в неї і немає. Але ми купимо зілля. Так, я придбав ось ці якраз зілля, що я витратив щойно. Ось, тому, в принципі, я вийшов на 0. І це дуже добре. Так, то 280, щось взагалі мало якось продали ми. Карла, що з тобою? Так, добре. Продали. Кіносарда. В тебе також куча всього, так. Гейл. Твоя черга. Be sure to get everything you need. Записки ноктюрн. Я ноктюрна. Я думаю, як вона. Я бачу її, коли дивлюсь у дзеркало. Не можу пригадати, коли востаннє мене хтось називав хибним іменем. Кінесарда завжди хутко виправляла тих, хто робив це ненароком. І щаку тішки дав виклик тим, хто вживав ненависне мені ім'я злостиво. Мені дуже пощастило з такою подругою. Вони знову забрали спогади Кінесарди, цього разу ще більше, ніж будь-коли до того. Але тепер я знаю, що робити. Я знаю, що вона буде налякана і що не матиме, що не пам'ятатиме майже нічого, навіть мене. Але я можу привести її в наш сховок, щоб нагадати їй про себе. Щоразу мені це вдається дедалі краще. Я люблю бачити той вираз в її очах, коли вона нарешті пізнає мене. Навіщо? Настоятелька з нею це робить, наче чавить її з настирливістю, якої ні до кого більше не виявляє. Вони готують її до місії і скоро знову заберуть її пам'ять. Треба поговорити з нею ще раз, поки вона ще пам'ятає мене. Треба сказати їй остерігатися, і що ми обов'язково ще побачимось. Ми навіть ні, але жодних звісток немає. Кінесарда та інші можуть бути живими або мертвими. Здається, навіть настоятелька не знає, я так страшенно хвилююсь, навіть писати не можу. Окей. Так. Що тут є? Фруктова каша. Корисна булочка. Корична. Банан. Половинка кавуна. Банан. На службі ночі. Так. Заберемо з собою. Скринька з прикрасами. Why do I remember these of all things? A gift from Soldanessula, Mother Ключ від сховища Superior. 8. Curious. I could never quite tell if she was proud of them or not. Ключ від сховища 8. Журнал допиту. Gidyanki. Part of the Shara's preparations to seize the astral prism, no doubt. Повний убір шар. Види книг. Me.
30 years of my life, documented like I was some sort of specimen. Так, добре. Пішли далі. Тінесарда. Але же ж ти вляпалась було. Стоп. Чорний діамант. After I moved something on the altar. Насвіти цінність у пітьмі утрата. Давайте. Так, гроші. Розділити 100. Давай. 20. Що це за діамант ми підібрали були? Ми підібрали якийсь діамант. Ось. Ось як. Так, що там? Батьки Тінесарди вже близько. Так. Зять вже поруч. I see them. Лол. I see my parents. What's been done to them? Seems like a good moment to talk. It can't be. Another vile trick. No. There is no trick. It's her. Janeville. Jeneville. Що? Jan. Our little girl. Janeville. Moon Maiden's grace. It is you. I'm here to get you out of here. They're all gone. Ой. It's over. It is not over. You see, it matters not if you raise this place, if you slay every one of your brothers and sisters. That was never where my power resided. Every time you try to step away from me, every time you try to reach for Seluna, my hold on you bites deeper. If you had learned, if you had obeyed, there would be no pain.
that you struggle on. You will make things worse for yourself and for them. I am neither. I am nothing. I am the empty room, the dreamless sleep, the shadow's shadow. There was no pain before my sister set the sun aflame. Now you exist to suffer until you find your way back to my embrace. Enough! I'm taking my parents away from here. I'm taking them away from you! You cannot. We are still bound to you. You cannot both free us and free yourself from her curse. The Moon Maiden needs you more than she needs us. You are the future. You must return to the fold. We are the past. And our duty is almost done. Eloquently put. His mind stood up well to his time here. The same cannot be said for your mother. Such brief, fragile lives humans lead. This is my final lesson. I leave you now to dwell on your mistakes and make your choice. Бля, це пиздець. Shah's parting words make your flesh crawl. There is no lesson to be learned here, only a family's torment, a spiteful goddess's whims, and an unspeakable choice to be made. She's gone. I don't understand. Shah will never admit defeat. Not until she has stolen one last thing from you. We cannot allow your future to be her last prize. Not after all your mother and I have endured. To see you again. Your companion understands, I think. Help her, please. Help her see what must be done. Бля, це пиздець. I'm sorry. Damn. I didn't know any of this was happening until it was much too late. I came to try to put things right. And you did. You found us. All these years, that dream kept us going. That you would break free. No matter what they made you do to us, we knew you were still in there. I knew the Dark Woods wouldn't frighten you. You were always such a brave girl. She was, and still is. You've saved us. Now save yourself. You'll be out of Shah's reach, and we'll be at peace. I only just found you again after all this time. I can't lose you again. We'll still be with you. By the Moon Maiden's grace, we'll never be far. Please, Jennifer. Бля, я не знаю, ну, типу, можна на неї натиснути і, ну, я би натиснув би, сказав би, що, типа, що, ну, то треба слухатися їх все ж таки. Бо в цьому є сенс. Але, бля, я також не знаю, ну, якщо вибрати мовчати, так, то що вибере вона? Я цього не знаю. Ну, давайте тобі слід покласти рай їхнім стражданням. Is this truly what you want? It is what we need. All of us. You were meant to be a guiding light for Saloon's faithful, but they robbed you from us. Now that can be righted, and we can rest. Help us, Jen. I can let go.
Now I've seen your face again. Goodbye. Not goodbye. Not even close. Бля, пиздець. Це важкий вибір. Реально. Moon motes. They bring Seluna's light to dark places and offer guidance to those in need. My parents are watching over me. Let's leave this place. There's nothing more for me here. I don't know where home is anymore. But it's not here. Да. Це жорстко, то. Давайте з нею. Я би, можливо, у таборі з нею би поговорив. Так. А де? А де? Ладно, добре. Перкало втрати. Тут щось є взагалі? Заповіт барона якогось. Віді Борму. Прочасті двері. Не знаю, що там, але я би, можливо, спочатку сходив би сюди ось. Мені цікаво, що є тут. Обезголовлений їд. A Githyanki. Head removed. Tortured her for information and made sure the corpse couldn't help anyone else. Стеження. Мені здається, що тут є. Щось тут має бути. Ну тут щось є. %100% тут щось є. Lovely day this. Гейл. For А ну now. відійдіть всі. Good find. Ну, тут щось є, по-любому. 100%. All right. Ну. What now? Best be on my way. Та жорстко. Це жорстко. A huge polished disc looms before you. A mirror. One used by the Sharans to plunder memories from the minds of others. This feels familiar to me somehow. I'm sure I've stood before this mirror before. Ні, схоже, що не один times, раз. Схоже, що так. Ні, молитися.
Блять. Ні. Direct me. А ну, Гейл. Покажи їй, як це робиться. Не показав. Ех. Чорт, не вийшло. Так, ну добре. Йдемо тепер на вихід. Йдемо тепер на вихід пізніше. У табір перенесемось. Поговоримо з Тінесердою і на цьому будемо кінчувати. Ми знаходили ключ від 8-го сховища. Так, що це за 8-е сховище? Це, скоріше всього, у банковій, щось так мені здається. Урахувальні. Скоріше за все. Нам потрібно буде туди піти. Так. Оп. Добрий день. Добрий день, пожертви. Скринька колекцій. Добрий день. Настанови з безпеки. І все. Ось і все. Ось і все. А ти що? I think I should be quite happy living in a tree. Так. Добре. Давайте переноситись у табір. На довгий відпочинок одразу. І поговоримо з Тінесердою. Дізнаємося, як вона себе почуває. Private word would be nice. My parents. I saw them. Spoke to them. And let them go. It's more than I can take in just now. Give me a night to try and get my head together. Ну добре. Хайте подивимося, що буде після ночі. Doesn't look like anyone's been here in a while. Perhaps people lost faith. Or forgot about it. I wanted to come here to see if I felt anything that I hadn't done before. Now that I know what I know. Now that I know who I am. Да. That's a dead girl's name. I don't deserve it. I had to look up how it was spelled, for pity's sake. I had my family. For too short a moment. Now they're gone. Ну, бля, це не твоя вина, вина, ну, тої пизди. Типу богині. I remember. But they can't comfort me. They can't give me advice. They can't tell me what I was like as a little girl. Да.
been a long time since I've shed a tear. I don't even know how long. Shadowheart. She's as much a part of who I am as Jennifer. Can't just forget her. It's not what I do anymore. Besides, Мені подобається Shadowheart still Дженевер. suits me. Even better than before, perhaps. You can't cast a shadow without some light. Ну, і це правда. Також. Ось. Ось так ось. Давайте подивимося, чи ще ми можемо з нею побазікати про щось. Чи ні. That little hideaway that we found in the cloister. It almost felt like I'd found a piece of my childhood. Childhood I don't truly remember. But remember it or not, I felt right at home there. Surrounded by books and night orchids. Don't tempt me. Might find it hard to leave. Well, can you imagine what it would have been like growing up in that place? Endless training, no privacy, facing scorn wherever I looked. I can very easily imagine I needed somewhere to escape to, if I was to survive. Nocturne and I must have come here a lot. We probably had plenty we wanted to hide from. Anyway, I think that little hideaway helped shape who I am, as much as any sermon or training did. Funny the things that influence you. Most are lost forever. Some may creep back into my mind if I encounter anything that helps clear the fog. Then there's what Shah did restore to me. Memories of pain, suffering, both my own and what I inflicted. It's overwhelming. Like a lifetime's worth of nightmares unleashed all at once upon waking. I can barely untangle one moment from another, not that I even want to. I just know that my heart sinks if I let my thoughts wander to them. Perhaps. But in the meanwhile, I'll just have to find a way to live with them. Shah seeks to break people, to fill their lives with despair so that they will turn to her for relief. Perhaps she thought this would lead me back to her in time. But it won't. I fought too hard to win my freedom. I will not give it up again, no matter how much it hurts. Of course. From the first time I laid eyes on you right until now. That's all safe. I wouldn't surrender even a moment of it. Так. Що? Нічого більше тут такого немає, так. Well, don't stand on ceremony. Так, добре, нічого більше тут такого і немає. Ось така вийшла серія. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть відео серед своїх друзів і знайомих, а також не забувайте писати коментарі, протиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую, всім щемка.